Розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше захоплення птахами, як давно це почалося і чому саме птахи? Мабуть, я буду правий в своїй відповіді, коли скажу вам, що захоплення почалося ще з самого раннього дитинства. Тому що, мені здається, не я один, а багато людей в світі, коли вони маленькі, будучи ще дітьми, дивлячись на птахів вгору, захоплюючись їхнім польотом, хоча б десь якусь мить особливу свого життя, мабуть, хотіли би так само політати, як вони, стати пташкою, відчути це неймовірне таке якесь переживання польоту над землею, паріння, якоїсь свободи такої потужної. І, мабуть, з тих часів, милуючись птахами, захоплюючись їхнім співом, різнобарв'ям, і виникло якесь таке почуття, яке наблизило мене в своїй діяльності до птахів. Так само цьому посприяли і, я думаю, близькі люди, і вчителі в школі. Вони з нами працювали дуже потужно. Наприклад, наш вчитель початкових класів змалечку прививала нам любов до природи, вчила берегти все живе. Так було прийнято. Для школи це було нормальне явище. І оці почуття, це і відчуття єдності з природою, я намагаюсь зберігати і по сьогодні. І для мене це дуже важливо і близько. Так само приваблювали не самі лише птахи, а, скажімо, наш народ, наші предки, вони особливе значення надавали птахові. Для багатьох народів світу навіть птах завжди був посередником між богами чи богом і людиною. Зокрема, в християнстві вам відома легенда про те, що саме голуб чи горлиця принесли благу вість, що уособлювало радість, щось важливе для християн. В давньому Єгипті нам відомі боги, які мали крила, мали голову птахів. Зокрема, навіть такий важливий бог для всіх єгиптян і вам відомий, я думаю, як бог Ра. Він мав обличчя сокола, був схожий на сокола. Голова сокола, тіло людини, крила. І це дуже важливе божество, одне з найголовніших для давніх єгиптян. Тому це показує важливість птахів в житті різних народів, різних релігійних конфесій, людей взагалі в цілому. Важливими були птахи і для наших предків, для слов'ян. Згадайте, скільки важливих речей в житті наших предків вирішували птахи, або важливих якихось знаків, символів вони мали, які відображали різні сфери їхнього життя давнину. Зокрема, наприклад, півень. Він і в давнину, і зараз мав таке гарне якесь значення. Це важливий птах. Зокрема, навіть в постязичницькому суспільстві, в християнському, згадайте фільм «Вій»,
Пам'ятаєте? Свіші, да, да, про схід, так, про наближення світанку, про перемогу добрих сил над злими, що ну, якби вся якась отака темінь, темні сили, якийсь цей морок розсіюється, відступає і наближається сонце, яке очищує все, приходить добро і, значить, вся нечисть зникає. Оці з кожними півнями все сила її слабкіша, все більше світла і так далі. Крім того, скажімо, зозуля теж важливий птах, тому що наші предки звертались до неї в піснях, в якихось покличках, закликах, в якомусь іншому традиційних, інших формах фольклору. Зозуля нам віщувала добро, багатство, довгі роки життя, там, ну, зверталися питали, до неї, скільки так, питали, лишилось. Скільки лишилось жити там і так далі. Тобто вона як віщунка, як важливий дуже птах. Скажімо, інші птахи, ті самі жайворонки, ластівки, скільки сили і могутності їм приписували, що і це відобразилось в якихось дійствах, обрядах наших предків. Зокрема, навіть є і свято, яке так і називали жаворонки, є свято, яке називали сороки. Це зараз вже нашарування християнські пов'язують, наприклад, свято сороки, там, сорока святими там, і так далі. Але це ж було не так, це було трошки по-іншому. Це така асиміляція була, такий, скажімо, якийсь конгломерат вірувань. Тому що в нас на Русі, якщо вам відомо, довгий час зберігалось двовір'я. Наприклад, люди вірували в сили природи, а хоча ну, якось такі зовні вони виглядали як християни, якісь атрибути, зовнішня символіка, там, наприклад, носіння якихось символів, там, хрестів і так далі. От, хоча це не зовсім християнські символи, це більш давні. Тому нічого для такого особливого для язичника це не значило. Тому ці нашарування це отака асиміляція, це така особливість нашої культури, що ми зовні, ніби будучи християнами, зберігаємо десь в душі віру в сили природи, в нашу єдність з природою. Ми себе прекрасно відчуваємо серед природи. Бо так і є. Тому що ми вихідці з природи. Людина – це природня істота, природній об'єкт. Це, скажімо, природа наша мати. Вона нас родила, і ми не можемо в лоні матері себе очистити. Так, і коли ми вступаємо з нею в конфлікт, це ну як дитина, скажімо, шкодить своїй матері. Це не може принести користі самій дитині. І, звичайно, це неприємно матері. Тому поки ми це пам'ятаємо, поки воно внутрі в нас десь там глибоко сидить, до тих пір ми, ну, сильні, і ми будемо існувати на цій планеті. Коли ми це забудемо, я думаю, природа з легкістю і з радістю нас позбудеться. Що ви могли побажати нашим слухачам та глядачам? Ну, в першу чергу я би хотів, щоб ваш канал розвивався. Він був з кожним новим репортажем, з кожним новим сюжетом все більш потужний, популярний, щоб ви несли якісь такі знання молоді людям, які були б і цікаві, і корисні їм.
А всім глядачам бажаю задоволення від перегляду ваших сюжетів і сил і здоров'я. Дякуємо вам за змістовну розповідь, за дуже такі цікаві історичні факти та за приємні побажання. Дякую вам. Ми до побачення. Бажаємо приємного перегляду та до нових зустрічей. До зустрічі.